Росіяни штучно знижують курс гривні на окупованій Луганщині. Із понеділка вони встановлять курс 1,25. Початково за 100 гривень давали 250 рублів. Постраждають люди, що мають гривневі заощадження та отримують виплати. Здебільшого це літні люди, інваліди та малозабезпечені. 1 вересня окупаційна влада так і не відкрила школи у Лисичанську. Обіцяю 1 жовтня запустити, але ж це мало ймовірно, тому що в місті до сих пір немає світла, немає води, немає газу. Ті, хто діти там і залишались після окупації, вони зараз виїжджають в інші міста. Виїжджають в Україну, виїжджають за кордон, виїжджають в Луганськ той же, тому що жити в Лисичанську немає можливості.